Маргарет Махі. Дракон у звичайній родині. Жила колись родина Белзакі. Містер Белзакі, місіс Белзакі та їхній синочок Гейлорд Белзакі. Люди вони були звичайнісінькі, і будинок у них був звичайний, і стояв він на звичайнісінькій вулиці. І, звичайно, так би вони й жили до кінця своїх днів звичайним життям, якби одного чудового ранку місіс Белзакі не назвала містера Белзакі скнарою. Ось як це сталося. День, як завжди, почався зі сніданку. Містер Белзакі, як завжди, спізнювався на службу, а тому намагався якомога скоріше покінчити з гарячою вівсянкою. Коли він уже вибігав з хати, тримаючи в руках портфель і капелюх, місіс Белзакі крикнула йому вслід: «На зворотньому шляху, любий, зайди до зоомагазину і купи Гейлорду якусь тваринку». «Тваринку!» – вигукнув містер Белзакі. «Нащо йому ця тваринка? Та ж у нас і місця для неї немає». «Дурниці!» – відрізала місіс Белзакі. «Що-що, а тваринку ми йому в змозі купити. І місця у нас вистачить навіть для слона, якщо Гейлорд його захоче». «Для слона?» Містер Белзакі трохи зблід. Щелепа у нього якось дивно відвисла. «Ну добре, добре, не хвилюйся», – сказала місіс Белзакі, втрачаючи терпець. «Він не хоче слона. Він хоче цуценятко або кошенятко. Не треба бути скнарою, містере Белзакі». Містер Белзакі пішов розлючений. Насуваючи капелюха глибше на вуха, він пробурмотів: «Скнарою! Отже я скнара!» По дорозі з роботи містер Белзакі зайшов до зоомагазину. Там були білі миші й хом'яки, цуценята та кошенята, птахи усіх кольорів і видів, золоті рибки із сумними очима і папуга на ім'я Джо. На його клітці висів папірець: «Не продається». Містер Белзакі сердито подивився на папугу, а потім обвів гнівним поглядом увесь магазин. Тут його погляд впав на невеличке оголошення: «Незвичайна домашня тварина. Знижка». Внизу невеличкими літерами було додано: «Дракон. Вміє поводитися в домі. 5 шилінгів 0 пенсів». «Ціна помірна», – зауважив містер Белзакі продавцю. «Мабуть, він не дуже породистий?» Продавець зітхнув. «А вже ж ні, породистий. У них взагалі всього одна порода. Тільки він дуже маленький. До того ж, розумієте, попит на них невеликий». Містер Белзакі завагався. Дракон подивився на нього фіалковими очима і клацнув язиком. «Беру», – сказав містер Белзакі. Отак і сталося, що він повернувся додому, несучи в коробці з-під черевиків крихітного дракона. «Що це ти приніс?» – запитала місіс Белзакі, з подивом прислухаючись до шарудіння в коробці. «Дракона!» – урочисто відповів містер Белзакі. «Дракона?» – перелякано зойкнула місіс Белзакі. «Дракона!» – у захваті скрикнув Гейлорд. «Він дуже дешевий», – сказав містер Белзакі, притискаючи до грудей коробку з-під черевиків, ніби побоювався, що місіс Белзакі вирве її у нього з рук. «Ти сказала, що я скнара», – додав він твердо. «Але ж це не так». «Вибрав би когось гарнішого», – бідкалася місіс Белзакі. «Руденьке кошенятко або шпака. Шпаки принаймні вміють говорити. А де ми будемо оце тримати?» «У нас вистачить місця хоч для слона», – нагадав їй містер Белзакі. Отже, дракон залишився в домі і почав рости. Гейлорд його дуже любив. Спочатку він тримав його в коробці з-під черевиків, потім у пташиній клітці, а потім у собачій будці. Годував він його з корита, на якому червоною фарбою написав «Дракон». А дракон усе зростав. Місіс Белзакі навіть почала ним пишатися. «В домі тепер якось зовсім по-інакшому», – говорила вона щонайменше раз на день. «Ми тепер ніби й не такі вже прості». Приятельки її розпитували, чого це він вирішив завести дракона. І місіс Белзакі завжди відповідала: «Містер Белзакі – людина особлива, ось чого». І ніколи не забувала додати: «Ото вже він не скнара, на відміну від деяких». Нарешті навіть у дворі стало дракону затісно. До цього часу він вже навчився пихкати вогнем і димом. Він так виріс, що Гейлорд тепер міг кататися на ньому верхи. А потім він став величезним, як слон. Приятельки місіс Белзакі більше не приходили до неї в гості. Може, вони його боялися? А дракон усе зростав. Він уже став більшим за слона. Він став просто величезним. Якось до Белзакі завітав мер міста, щоб подивитися на дракона. Мер обійшов його з усіх боків. «Він надто великий!» – скрикнув він роздратовано. «Йому не місце у житловому секторі. Містере Белзакі, родина у вас звичайна, і тварин вам треба заводити звичайних. Вам треба продати його, містере Белзакі, до зоопарку чи до цирку, або на фабрику дамських сумочок. За його шкіру вам відрахують купу грошей». Містер і місіс Белзакі розхвилювалися і засмутилися. Вони любили свого дракона, але, звичайно, розуміли, що він для них занадто виріс. Крім того, годувати його ставало дедалі важче. «Ми навіть ялинку собі цього року не зможемо купити», – зітхнув містер Белзакі. «Та й у відпустку не поїдемо». «Ну і нехай, а я від свого дракона все одно не відмовлюся», – закричав Гейлорд. «Ні, так справа не піде», – розсердився мер. «Це вже занадто. Даю вам 1 тиждень, щоб ви його позбулися». І він пішов. «Продати нашого дракона!» – обурювалася місіс Белзакі. «І не подумаємо. Ні. Ми просто не дозволимо, щоб з нього зробили дамську сумочку. Ах, якби ж знайти якогось фермера, що любить драконів. Хорошому фермеру ми його, мабуть, віддали б». Тут дракон підійшов і подивився їм прямо в очі. І раптом, оце диво, він заговорив. «Чесно кажучи, мені тут стає тісно», – сказав дракон. «Доведеться все ж таки перебиратися в інше місце, хоч я й дуже прикипів до вашої родини. А що, як я запрошу вас провести зі мною Різдво?» «А куди ви хочете поїхати?» – обережно поцікавився містер Белзакі. «На чарівні острови», – відповів дракон. «Шлях туди відомий усім драконам». Місіс Белзакі на мить замислилася. «Що ж», – сказала вона, – «це, мабуть, непогано. Піду складати валізи». Того ж дня мер міста, приятельки місіс Белзакі і всі їхні звичайні сусіди дуже здивувалися. Вони побачили, як містер і місіс Белзакі, а також їхній маленький син Гейлорд Белзакі полетіли верхи на драконі. Їхні валізи, сумки, кошики та пакунки – були прив'язані до дракона. Дракон піднімався все вище й вище, і ось вони вже летять понад хмарами. Через якийсь час дракон почав спускатися. Містер і місіс Белзакі, а також їхній синок Гейлорд Белзакі, побачили там унизу синє-синюще море з розсипаними по ньому чарівними островами, схожими на зелені і золоті листочки, які занесло сюди мрійливим вітерцем. Ах, чарівні острови! Що ж робитимуть Белзакі на чарівних островах? Адже острови ці, як пояснив дракон, є притулком для всіх дивних казкових істот. Що ж робитиме на чарівних островах звичайна сім'я зі звичайного будинку з каналізацією, чайником і акуратно підстриженим газоном? Зараз я вам розповім, що робили там Белзакі. Вони бродили по лісах, золотих і зелених, темних і стародавніх лісах, милувалися зоряними вежами замків, що постають над кронами дерев, поглядали на принцес, що сиділи у вікнах замків і розчісували кучері, чекаючи на своїх рятівників-принців. Вони заприятелювали з безліччю молодших синів, синів-мірошників, королів, мулярів та жебраків. Усі вони шукали щастя. Іншими днями Белзакі вирушали на величезному галеоні прогулятися по сяючому морю і пірнали за перлинами у глибокі зелені води. Вони полювали, плавали з піратами, закопували скарби у золотистий пісок на островах, де кричали папуги, а мавпи сміялися на пальмових гілках. І слухали, як співають русалки на величезних чорних скелях, вкритих пухнастою піною від набігаючих хвиль. Або вирушали на пошуки загублених міст і знаходили їх у заростях джунглів. Покинуті стародавні міста зі слонової кістки і золота, або дивилися, як вечірнім небом ковзали відьми на мітлах. А вдалині, там, де земля змикається з небом, крокували величезні, як гори велетні, зайняті своїми незрозумілими справами. Сімейство Белзакі дивилося на них з цікавістю і занепокоєнням з вікон свого замку, зовсім не прагнучи познайомитися ближче. Коли ж настало Різдво, вони проспівали різдвяні колядки навколо ялинки, всіяної крихітними свічечками. Це сотні світлячків прикрасили її, щоб потішити родину Белзакі. Ялинка впиралася в стелю, а верхівку її прикрашала далека й тендітна зірка. З усіх різдвяних подарунків містеру Белзакі найбільше сподобалася чудова люлька-кальян, яка, коли він її розпалював, видзвонювала чарівні мелодії. Місіс Белзакі отримала в подарунок швейну скриньку, прикрашену смарагдами, наперсток зі слонової кістки та срібні ножиці у вигляді лелеки. А Гейлорд отримав живі шахи. Крихітні пішаки, королі й королеви ганялися один за одним по всій дошці. Нарешті настав час родині Белзакі повертатися додому. Ну а дракон залишився на острові, тому що чарівні острови – це батьківщина драконів. У зворотну подорож вони вирушили на килимі літаку. На прощання дракон подарував Гейлордові крихітне чорне кошеня, яке дуже голосно муркотіло. «Ну от», – сказала місіс Белзакі, вийнявши останні речі з валіз і радісно обвівши поглядом свою кухню. «Тепер ми знову зможемо жити як пристойні й цілком звичайні люди. Я дуже втішена, що містер Белзакі не з Канара, а дракона я дуже любила. І все ж таки мушу сказати, що приємно буде знову жити в дружбі з сусідами». «А наступного Різдва?» – запитав Гейлорд із надією. «Ми полетимо на чарівні острови, щоб побачитися з драконом». «Хто знає», – зітхнула місіс Белзакі. Можливо, ми ніколи більше його не побачимо. І з легким смутком додала. Так, мабуть, доведеться нам зажити, як раніше, і знову стати звичайнісінькою родиною. Можливо, нічого чарівного з нами ніколи більше й не трапиться. Тут прокинулося маленьке чорне кошеня. Воно підвело голову, потягнулося і сказало. Я в цьому зовсім не впевнена. І знову заснуло. Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ Казок», натискайте на дзвіночок. І до зустрічі!